Теракт у Лондоні, який забрав життя двох людей, організував ісламіст. Раніше він вже був засуджений за тероризм. Як чоловік, що мав бути під пильним наглядом правоохоронців, зміг скоїти напад? У ситуації розбиралася Олена Абрамович. Зловмисник накинувся на перехожих у середині робочого дня. Для нападу вибрав центр фінансового району міста, поблизу Лондонського мосту. Саме закінчувалася обідня перерва. Людей було чимало, що спричинило хаос, кажуть очевидці. Я почув звуки, схожі на вибух петарди. Чи це була поліція, чи хтось інший, не знаю. Важко зрозуміти, коли ти на підлозі. Думаєш лише про те, щоб вибратися звідси, втекти у безпечне місце. Спочатку не зрозуміла, а потім усвідомила, що це постріли. А тоді до мене підбіг поліцейський і сказав зупинитися. Він ставив бар'єр та зупиняв усі машини. Стріляли поліцейські. Вони вбили нападника на місці. Але чоловік встиг вбити ножем дві людини і поранити ще трьох перехожих. Вогнепальної зброї терорист не мав, кажуть правоохоронці. Скрутити нападника спочатку намагалися перехожі. На цих кадрах видно сміливця, який відібрав у нападника ножа. Цей чоловік ішов позаду нас, коли почався напад. Він побіг через переповнену машинами дорогу та перестрибнув бетонну огорожу, щоб разом з кількома іншими вгамувати нападника. Ми втекли, а він, схоже, таки роззброїв його, вражаючи сміливість. Коли ж на місце події прибігли правоохоронці, вони побачили у чоловіка предмет, схожий на вибухівку, і вирішили застрелити його, побоюючись, що терорист може підірвати себе. Поліцію викликали о 13:58. Через дві хвилини двоє офіцерів були на місці та сміливо і професійно знешкодили підозрюваного. О 14:03, усього за 5 хвилин. Після цього очепили цілий квартал та почали евакуацію людей. Поліція побоювалася, що нападник міг закласти вибухівку. Пояс смертника виявився фальшивим. Попри це, прилеглі квартали все одно прочісували до пізнього вечора, шукаючи і можливих спільників. Особу терориста встановили швидко. Чоловіка вже судили за планування теракту на лондонській біржі. З в'язниці вийшов рік тому через пом'якшення вироку. І мав відбути ще 6 років умовного терміну. Носив електронний браслет. Це помилка дозволяти серйозним та небезпечним злочинцям виходити рано з в'язниці. Важливо позбутися цієї звички та застосувати належні покарання для таких злочинців, особливо терористів. Нападнику було 28, його батьки – пакистанці. Був учасником терористичного угрупування радикальних ісламістів. І, як зазначено у судовому вироку, збирав кошти на навчальний комплекс для терористів у Пакистані. І це не перший випадок, коли теракти у європейських містах влаштовують рецидивісти, які були під наглядом правоохоронців. Відомий поліції був і молодик, який влаштував стрілянину на різдвяній ярмарці торік у Страсбурзі. І нападники під час брюссельських терактів весною 2016-го. Олена Абрамович, Євгеній Камінський, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».